Якщо ви в цьому бізнесі останніх 2 роки, ви б були цим конченим, продавали оці вантажі тільки щоб побільше заробити. Останні кошти здирає з керрі. Найгірші роки для тракінгу. 25-й рік стане набагато, я нічого не бачу позитивного. 3 мільйони водіїв. Ви будете постійно вигрібати, важко буде стабілізуватися. Не розумію, яким чином ми це повинні зробити. Так, покажу вам офіс з іншого ракурсу. Ось тут мій робочий кабінет. Уже тут буде конференц. Ми оцей стіл підсунемо трошки туди, тут лупанемо ще один, тут буде Віталік сидіти. Так що будемо знову сидіти дуже близько в одному офісі. І так, ми поговоримо з вами про 2023 і 2024 роки, які вони були, з якими труднощами ми стикалися в цих роках, і трошки зробимо аналіз, що буде в 2025 році. 23-24 роки – це, мабуть, що найгірші роки для тракінгу за рахунок того, що виросли ціни на пальне, раз. Ну, зараз вони трошки впали, але в загальному тенденція була така, що ціни на пальне набагато подорожчали. 2. Ціни на еквіпмент зросли нереально як. Якщо раніше трак новий коштував 130 тисяч, то зараз він коштує 200, а то й 220 тисяч. І я знаю людей, які купляли по 200 тисяч або продавали по 200 тисяч. Якщо раніше був за 132 тисячі, 130 тисяч, тобто зовсім невеликі кошти відносно цих, що зараз. Зараз ситуація трошки стабілізувалася, 170-180 тисяч доларів. Якщо ви купуєте один трак, це буде така середня ціна на один трачок. Тобто пальне виросло, ціни виросли, зарплати водіям виросли і довгий час вони трималися на висоті. Якщо раніше було, там, наприклад, я не знаю, це звичайно, що це було не в 21-му році, раніше платили 50 центів, там, 55. Зараз були часи, коли водіям платили і 80 центів, я знаю, і 90. Я бачив і оголошення, коли і долар платили. І ось такі різні штуки. Звичайно, що спровокували дуже насичений ринок вантажоперевезення, багато дуже появилося водіїв, багато хто відкривав свої компанії, багато хто купляв собі просто для інвестицій трачків. Тобто на ринку стало набагато більше людей, які можуть перевести продукцію, а товару залишилось так, як і було. 22-й рік, 23-й, 24-й рік кількість вантажів на ринку росте, але ціни на них не зростають взагалі. Чому це все так відбувається? Були хороші роки 21-22, всі заходили, кому не лінь, всі казали, давайте буду водієм, всі просто приїжджали, ставали водіями, виходили з своїх одних бізнесів, заходили в траки, тому що це було супер вигідно. Призвело це до ситуації, коли на один вантаж є, наприклад, 5 траків. Звичайно, що коли в брокера є така ситуація, коли він може вибрати найдешевший з 5, він буде давати нижчу ціну. Ви би так само робили, якби ви були брокером, ви б продавали вантаж дешевше, ніж ви його взяли. І це нормально. І у вас би була можливість продати вантаж за 500 доларів, а не за 1000, ви б продавали його за 500 доларів, навіть якщо б у вас в той час вас називали підарасом, який брокер, який оце останні кошти здирає з керрі. Ви б були цим конченим і ви б продавали оці вантажі тільки щоб побільше заробити. Мені здається, це було одним з таким, що забагато людей зайшло, дуже багато було траків на дорозі, і це ситуація так повернулася, що брокера почали мати більше можливостей і більше влади над керрієрами. І тоді вже, і звичайно, що люди, шипера, які продають ці вантажі, вони також не дурні, вони не будуть просто вам переплачувати тисячі доларів за те, щоб перевезти вантаж. Вони прекрасно розуміють, як ринок працює, прекрасно розуміють, що відбувається в траковій сфері, і вони також диктують свої умови і ціни. Прогнозують, що 25-й рік стане набагато цікавішим, що 25-й рік – це рік відновлення,
Я не знаю, я дуже скептично до цього ставлюся, я нічого не бачу позитивного. Я дивлюся на попередній рік, наприклад, в 23-му, що було в цей період, і ось сьогоднішній рік. 10 центів різниці зазору. Тобто, якщо в 24-му році, в 23-му році в цей час у нас вже середній рейт за милю був там 2,30 і більше, то в цьому році це 2,20, 2,22, 2,21, от в таких райончиках. Тому мені здається, що важко буде стабілізуватися, не розумію, яким чином ми це повинні зробити. Звичайно, що багато компаній виходить з бізнесу, але от я власник маленької компанії, там, наприклад, 5 траків у мене є, так? Я виходжу з бізнесу, закриваю МС, тому що страховка дорога, то дороге, то не працює, то не добре. І що я роблю? Я ж не викидаю цих 5 траків будь-куди. Я цих 5 траків ставлю під компанію, таку як ми, наприклад, як Load & Go, і вони нікуди не пропадають, вони знову на дорозі. Тобто просто з тих 5 траків з одної компанії пропало, сказали, що вони банкротство зробили, і вони перейшли в компанію іншу. Від перестановки доданків сума не помінялася. Дуже багато людей говорять, типу, о, банкротство. Є різні типи банкротства. Chapter 7, Chapter 11. Якщо компанія подає на Chapter 11, це не означає, що вона вийшла з бізнесу. Вона далі функціонує, вона далі працює і нічого не відбувається в компанії. Вони далі всі їздять і заробляють кошти. Тому все, що там розказують, що типу все, компанія автосервіс не так, вони всі функціонують, просто реструктуризують свої борги, що є нормальним процесом. Багато компаній це робить, ми ще, слава Богу, цього не робили, але це дає тобі вижити, як мінімум. Здається таке, що ті, хто в бізнесі, вони ніколи, в принципі, з цього бізнесу і не вийдуть, якщо чесно. Мені дуже важко віриться те, що просто компанії, великі компанії повиходять з бізнесу, я підрозумію це те, що вони просто зникнуть з бізнесу. Мені здається, що якщо там був якийсь Yellow, стане компанія була Yellow, 10 тисяч траків, вона стане Green, 8 тисяч траків і все. І потім треба буде і тих ще 2000 траків буде під Red їздити. Розумієте? От мені здається, що отака штука відбувається. Звичайно, деякі компанії маленькі виходять з бізнесу, але це в порівнянні з тим, що на дорозі. На дорозі 3 мільйони водіїв. Ну, хай буде, там вже може і 3,5 мільйони водіїв, так? І кажуть, кожного тижня виходить з бізнесу 100-200 МС. 7% чи 96% перевезень в Америці відбувається маленькими компаніями, тобто до 10 траків. Навіть якщо взяти, що кожного тижня виходить там по 200 тракових компаній, так? По 5 траків, то це буде 1000 траків в тиждень. В рік, значить, виходить, просто вийде з бізнесу там 52 тисячі траків. В порівнянні з 3,5 мільйонами це ніщо. Ну це дуже малесенький процент. Тому мені здається, що оці цифри це таке, типу, виходять маленькі компанії, закрили МС, пішов працювати в якусь тракову компанію, і той трак на дорозі. Буває таке, що банки забирають ті траки, але ти домовляєшся з банками, вони тобі назад їх віддають. Тому чому ситуація має покращуватися в 2025 році, я не знаю, дійсно не розумію, поки що, може я ще не бачу більшої картини, яка повинна відбуватися, але дивлячись по тих новинах, які розказують, наприклад, там Трамп прийшов, так, і багато людей каже, о, буде все класно. Тобто одна частина базується на тому, що коли прийде Трамп, все буде класно, об'єми зростуть, ціни зростуть, і вони роблять свою стратегію на те, що компанія буде рости, тобто будуть більше докуповувати траків, стратегія на ріст. Інші компанії кажуть, що буде гірше, коли Трамп прийде, і в них стратегія зовсім показує іншу стратегію на зниження, на виживання і так далі. І тому дуже важко робити висновки, що буде далі, тому що є люди, які говорять, що виросте, і є люди, які говорять, що знизиться.
І ось непонятно, що воно буде, і не можна зробити реальний прогноз. Якби всі говорили і всі прогнозували, що буде все рости, тоді понятно, що окей, буде все рости, треба буде більше техніки, можна буде видобувати більше техніки, робити більше техніки, купляти, щось думати, обновляти і так далі. Але тут немає ні одної чіткої думки. Кажуть, що буде краще, але подивимося. О, ну це, коротше, ваш кінь, як мінімум на перший місяць, правильно? Класний кінь, якщо чесно, кінь хороший, головне, да, Щоб працював, правильно? працював, да, щоб ми ніде не стояли, Ну так. Да. їхали, головне. Саша, розкажіть про перші враження про компанію. Але Враження? ні, кажіть правду. Ні, та нічого казати поганого про компанію, бо дійсно керівництво дуже відверте, дуже... Я, мабуть, на камеру хвилююся. Та все нормально, всі хвилюються, я теж хвилююся. Ну, це перший час, мабуть, а потім звикаєш. Ні, компанія дійсно дуже інноваційна, дуже технологічна, дуже... Вже і Вибачте. диспетчер, напевно, дзвонить. Ні, це мій кінтябрик, Ага. трак-драйвер. Ну бачите, Да. Що скажу? відстажувалися Компанія у нас. класно, відстажувався, да, все. Скільки? Тиждень їздили? Тиждень, Так, але їздили. я знаю, що були свої моменти в стажуванні, щось сподобалось, щось не сподобалось. Ми в цьому нові в стажуванні. Але до тих моментів, які навіть не сподобалися, компанія ніякого відношення не має. Бо є чисто людський фактор, де я ж розумію, що керівництво не може контролювати усіх водіїв. Дякую за розуміння. Так. Дуже Ну, дякую. Я це все Ну, розумію. Да. Бо це я- люди вони, якби з людьми працювати завжди важко. Я надіюся, що всі будуть такі розуміючі, як ви. Дай Бог. Якщо Дай ви Бог, буде- щоб таких побільше в компанії. Так. Я Ну, думаю, я що відповідальний, я ніколи не підставлю. Якщо я сказав, я зроблю. Да? Якщо я не можу зробити, я скажу, я не можу. от бо- таких нам водіїв потрібно більше в компанії. Так, Дивіться, як і домовлялись на камеру. так. Місяць Так. працюємо на цьому. А може мені сподобається? Якщо вам сподобається, я не захочу ви навіть того приймайнера. Ні, дивіться, ми працюємо місяць на цьому і дивимося рев'ю. Дивимося, як ви їздили, дивимося на Окей, всі окей. показники. Показники в порядку, ми даємо вам новішу машину. Може не найновішу, Якщо я захочу. якщо ви захочете, звичайно. Так що, Саша, Да. вітаю вас в команді. Дякую. Надіюся, що все буде класно. Якщо будуть якісь я вам моменти... дуже вдячний особисто. Ви дуже Я ще й- комунікабельна, контактна людина, розумна. Ще нічого не зробив, Розумно. так що давайте Ні-ні. почнемо, Воно- попрацюємо. Мені вистачає буквально 10-15 хвилин поспілкуватися з людиною і зрозуміти, що себе людина взагалі представляє. Ви дуже розумний, дуже Дякую. комунікабельний. І, розумієте персонал. Тому Це круто, дійсно. давайте попрацюємо і зробимо ще одне рев'ю, відео, Окей. таке мінімальне. Ви Окей. скажете, що ви думаєте про нас. Бо це початок. На початку важко ще судити. Вже Доки як вони мінімум. такі гарні. Я надіюся. Да. Враження від компанії. Компанія дійсно крута, дійсно розвивається. Подивимося, Я думаю, як все воно буде. буде добре. Добре. Можна ще поговорити про те, як адаптуватися під такі зміни. Адаптація повинна бути простою і легкою. Мені здається, щоб виживати в цьому ринку, вам просто потрібно, як мінімум, слідкувати за вашими фінансами. Це, мабуть, що біль всіх маленьких тракових компаній, також і овнер-операторів. Що відбувається? Більшість овнер-операторів базується на тому, що присилає їм компанія. Попри те, що присилає їм компанія, які стейтменти ви получаєте, ви ще й маєте робити свої власні розмірковування, власні аналізи, власні якісь там, я не знаю, фінансові таблички, щоб якщо у вас є більше ніж один трак, це мені здається, що просто обов'язково. Тому що оцей момент, коли ви дивитесь на свій рахунок і ви кажете, що в мене там більше грошей, ніж було вчора, це не
не завжди правильно робити. Тому, як мінімум, слідкуйте за своїми фінансами, дивіться, скільки на що ви тратите і де ви можете на чому зекономити. Тому що на даному етапі ринок такий, що потрібно все підкрутити до максимуму і дивитися, де ви можете виживати. Як без цього, мені здається, що вам буде дуже важко, тому що цифри – це одне з найголовнішого, що в принципі може бути. Зосереджуйтеся на якості роботи. Навіть якщо вам дали поганий вантаж, робіть якісно це. Тому що сьогодні ринок поганий, завтра ринок буде хороший, брокер буде пам'ятати вашу компанію рано чи пізно, водія рано чи пізно, і він буде розуміти, ага, якщо навіть вони за погану ціну мені зробили хороший сервіс, я краще їх візьму, тому що за хорошу ціну вони будуть робити ще й кращий сервіс. Тому ніколи не забувайте за те, що вам все одно потрібно робити хороший сервіс, який би то не був вантаж. Це одне з головного правила. Далі, що далі? Слідкуєте за своїми траками, слідкуєте за своїми трейлерами, слідкуєте за тим, як ви поводите себе на дорозі. Тому що великих заробітків немає і немає можливості витрачати $1000 на власні профтеки. Ось ви щось почали робити, почали їхати, почали спідувати, 5 хвилин там не встигаєте і думаєте, давай я краще газку нажму і тоді я швидше доїду. За оцих 5 хвилин, що ви там переспали, не додивилися, провтикали, ви можете попасти там на $1000 мінімум. Получаєте спідінг, тікет получаєте, компанія вас штрафує, ви наймаєте адвоката, тратите свій час, тратите свій день на те, щоб піти, можливо, в суд, якщо треба буде. І якщо б у вас було все погано з коштами, ви б просто собі не могли дозволити того, щоб ви спідували. Друге. Дивитесь за своїм еквіпментом. По-перше, в дорозі ремонтуватися в рази дорожче. Тому слідкуйте за тим, щоб ви все могли поремонтувати до того, як ви виїдете в рейс. Якщо ви бачите, що у вас там якесь вже дуже сумнівне колесо, змініть його вдома, бо тому що заїдете на вейстейшн, вас побачать то сумнівне колесо, скажуть, чувак, треба, щоб ти його поміняв отут і зараз. І воно вам попаде в те, що ви викличете товінг, викличете сервіс, і поміняєте то колесо, і воно одне колесо, яке би ви могли вдома купити там $250, вийде вам $1000. Тому маєте бути розумними. І як тільки ви адаптуєтеся до теперішнього ринку, до того, як воно буде відбуватися зараз, ви будете постійно вигрібати. Якщо ви адаптуєтеся до теперішнього ринку, який зараз є, значить, коли ринок виросте вверх, вам буде ще набагато легше і набагато краще. Чому так? Тому що ви адаптувалися до найгіршого, що може бути. Коли ви адаптовані до того, все, що краще буде після, вам буде просто, ви будете себе відчувати ідеально. Якщо ви в цьому бізнесі останніх 2 роки, ви просто красавчик і я не знаю, мабуть, найкращий досвід ви вже точно отримали. Тому що люди, які заходили там у 21-му році, вони не розуміли, як працює цей траковий бізнес. Ціни були аномальні. І вони просто їхали, не то що розважались, вони їхали, працювали там 4 дня і казали, все, мені хватить, я заробив своє, і думали, що так буде завжди. Коли прийшов оцей поганий ринок, вони вже не розуміли, що відбувається, як це так, що вони перестали заробляти кошти, їм вже того, що вони заробляли, не вистачає, вони призвичаїлись до того, що вони можуть мало працювати і багато заробляти, а такого вже немає. І тоді люди подають на ці різні банкротства, не можуть сплачувати за траки і так далі. Тому будьте, як мінімум, я не знаю, 2 кроки попереду того, що відбувається. Якщо буде гірший ринок, будьте готові до нього. Відкладіть трошки коштів. Можливо, не купуйте зараз якусь там величезнішу хату, якщо можна купити чуть-чуть меншу. Якщо ви там їздите на якійсь машині і хочете там Lamborghini, можливо, почекайте, можливо, зараз ще не час, можливо, буде час. Спочатку треба чуть-чуть адаптуватися до того, що буде зараз. Непонятно, що буде пізніше,
тому не робіть поспішних таких висновків. Дивіться, мені здається, що це такі якісь мінімальні штуки, які кожен може робити, щоб вижити в цьому середовищі, яке зараз у нас є. Так, друзі, в цьому відео ми вам трохи розказали, що було в попередніх роках, 23-му, 24-му, розказали плюс-мінус, що ми очікуємо в 25-му році, хоча ще поки що нічого не відомо. Якщо вам сподобалось це відео, залиште комент, лайкніть, поділіться цим відео своїми друзями, може комусь це буде корисно. І все. Дякую вам за увагу.